Скільки доходу приносила зрада батьківщини? Багато, з огляду на частину майна, яку незабаром виставлять на аукціон. Серед майбутніх лотів – елітний майбах та колекція з 20 годинників, що колись належали Віктору Медведчуку. Тепер нарешті держава отримує, бодай, якийсь зиск від продажу конфіскованого майна зрадників. Іншими словами, тепер поплічники Кремля мають нагоду допомогти Збройним силам України. Євген Лесной досліджував тему. Щоб розповісти про все майно кума Путіна, напевно, треба робити окрему програму. Лише по 4 кримінальних провадженнях у екс-депутата Верховної Ради заарештовано чимало дороговартісного майна. Частина вже виставлена на торги. Відбувається процедура відбору, тобто будуть площадки приймати участь, а покупці будуть уже відповідно на конкурентних спроможних правилах. Хто запропонує найвищу ціну, той і переможе. Ось деякі з них – годинники різних елітних брендів. Є російські з назвою «Москва Крем». Це навіть годинники з зображенням Оксани Марченко. І всі вони вже виставлені на реалізацію. Чекає на нового власника і ось цей елітний «Майбах». Ціна такого авто – від 8 мільйона гривень. Ще до початку повномасштабної агресії Росії статки Медведчука оцінювалися в 620 мільйонів доларів. 190 з них – вартість його персонального транспорту. Наприклад, розкішна яхта «Royal Romance», що має 92 метри завдовжки. Її, до речі, так само пустять з молотка. Під час досудового розслідування передаються ті речі, які, на які накладено арешт під час розслідування, вони передаються в управління АРМАС. Держава заробить стільки, скільки вилучить від реалізації. Координатор громадського об'єднання «Стоп корупція» Роман Бочкала переконаний, в Україні охочих купити власність Медведчука не знайдеться. Не знаю, як той годинник одягнути на руку. Я не знаю, в мене, мабуть, би рука відсохла просто, якби я той годинник би собі взяв би там, одягнув на свою руку. Тобто, мені здається, що у цих предметів така карма негативна. Світ скалевіця Світлана Вольнова каже, лакшері речі колаборанта та зрадника України Медведчука не мають художньої цінності. Якщо їх і придбають, то неймовірніше росіяни через посередників. Це три категорії громадян. А батальйон Монако, яхта, ну, тобто там яхта, годинники треба. Далі Арабські Емірати, яхта, годинники, квіклі. І росіяни, які, мабуть, Медведчук через підставних осіб. Аукціоністи припускають, речі Медведчука можуть зацікавити колекціонерів, бо належали відомому політику. Та й загалом оця конфіскація і розпродаж майна зрадників і колаборантів – виняткове явище. Це унікальний інструмент у світі. Жодна інша країна не застосовує активно такий інструмент. Канада має відповідне законодавство, розпочала перші кейси, але ще вони не реалізовані. Наразі вже є 37 рішень суду по вилученню майна колаборантів. Кожне таке рішення – величезна робота. У правовій державі навіть держзрадники мають право на захист. Деякі процеси в нас тягнуться вже по 9 місяців. Ми боремося за те, щоб ці активи стали державами. Але підсанкційні особи мають повний спектр прав для того, щоб пояснити свою позицію і переконати в суд в тому, що десь, можливо, наші вимоги не обґрунтовано. Дорогі речі Медведчука – це лише верхівка айсберга. Мені здається, коли ми говоримо про реалізацію конфіскованого майна, перш за все треба говорити про корпоративні права. Про ті компанії, заводи, вибачте, пароходи, все те, що має якусь економічну цінність. В армії кажуть, усі процеси відбуваються одночасно. Там, де ще не виставили на продаж, держава вже отримує непоганий прибуток. Той самий Медведчук, дивіться, магістральний нафтопровід, Самара-Західний напрямок. Медведчук, протяжністю більше 800 кілометрів через 6 областей України, який знаходиться в управлінні АРМА і дає в рік 2023 році, він дав трошки більше 11 мільйонів гривень до державного бюджету.
Утім, на думку громадських активістів, бракує громадського ж контролю. Зараз ми вважаємо дуже важливим, щоб громадськість була максимально долучена з метою ефективного використання цього майна. Голова АРМА Олена Дума не проти співпраці з громадським сектором, хоча і вважає, що з роботи її команди найпереконливіше говорять цифри. Станом на закінчення першого кварталу 2024 року ми очікуємо надходження в бюджет 1 мільярд гривень. Продаж рухомого та нерухомого майна кума Путіна та його дружини – лише початок. АРМА застосовує всі інструменти, щоб віднайти приховані статки колаборантів за кордоном. Ми знайшли ще одну яхту, яка належить Оксані Марченко. Зі свого боку, Мін'юст продовжує кропітку роботу в судах. Старий перевірений метод переписати все майно на родичів та знайомих активно використовується підозрюваними досі. Ті особи, які володіють майном, яке знаходиться на контрольованій території, да, вони намагаються його якось перекинути, переслати, переоформити на інших пов'язаних осіб, наприклад, там на родичів. Так гуляють окуповані частини Херсонщини Володимир Сальда. Кар'єр з видобутку граніту на Житомирщині переписав на колишнього зятя. Власником рахувалась дружина Сальдо, але він був подарований колишньому зятю. І всі оці схеми маскування активів, вони відбуваються, як правило, на рівні взагалі іноземних юрисдикцій. Отримати звідти документи, скласти всю необхідну доказову базу для вас – це дуже тривалі процеси. Але, як кажуть, шила в мішку не втаїти. Тож ховає і не ховає, кінець завжди один. Вищий антикорупційний суд, а саме він розглядає справи щодо конфіскації майна держзрадників, ухвалив таке рішення. Якщо говорити про Сальдо, то це конфісковано 3 земельні ділянки, 3 квартири, нежилі приміщення, гранітний кар'єр в Житомирській області, працююче підприємство, яке, в принципі, повинно працювати сьогодні на державу. Тож чекаємо на чималі надходження грошей в держскрабницю від реалізації всіх цих активів. Євген Лесной, Олег Невідомський, телеканал Інтер, програма «Подробиці», телемарафон «Єдині новини».